Доброго квіткового дня! Сьогодні разом з вами хочу зробити таку велику мега-заморозку напівфабрикатів. Я ось накупила велику кількість сухарів паніровочних, моцарелла, сир, зелень, крильця, це філе, нина пішла. І рибу також хочу зробити, це філе сом, хочу зробити із нього також котлетки. Розпочну, звісно, роботу з того, що візьму, зроблю фарш наполовину курини і наполовину з свинини. Тут у мене частинка бедерця, спеціально взяла, такі вони більш жирненькі, ніж філе. Я просто повитягую кісточки. 5 філешок я відкладаю, мені буде потрібно на піцу. З ананасами ми зробимо. І також шматочками в фритюрі будемо робити. А інші, ті, які у нас залишаються м'яса, ми будемо його перекручувати. Із цього також ми перекручуємо фарш. Він буде більш м'ясо іншого кольору, воно більш жирніше. І тому буде смачніше. На виході у нас вийшло ось тільки кісточок. Це піде на супчик. Я спеціально не сильно обрізала. І ось така мисочка зі шкурками. Зараз я її перекручу. І частинку залишу. Будемо робити ковбасу. Вийшло у мене 3 сорти фаршу. Це повністю з філе. Це зі стегом. Це свинина. А також це з балик порізаний, він такий доволі жирний, чому я вирішила робити з нього крученик. Зараз будемо його відбивати. Плівочку, щоб нам не забризкати стіни і не перероблювати ремонт. Спочатку будемо крутити крученик. У мене вийде 3 різновиди її начинки. Це у мене буде з чорнословом, курагою і грибочками. Мені дуже подобається, як шампіньйони поводяться в заморозці. Він такий цікавий вкус виходить. Так, маємо замаринувати спочатку наше м'ясце. Я ось придбала нову приправу. Копчена паприка. Я її дуже довго шукала. Саме таку трошечки цієї приправки. Так, моя улюблена приправа до сала називається, але я її м'ясо завжди сольки. І ми з вами залишимо м'ясо десь на хвилин хоча б 10, щоб воно промаринувалося. Поки м'ясо маринується, ми нарізаємо шампіньйони. Курагу просто розділюємо навпіл. 12 крученників на один прийом їжі. Так, чорнослив також навпіл. Ну і крутимо самі крученики. Беремо всередину грибочок. Ємність я собі обрала ось таку невеличку. І буду складати по сортам. Тут у мене буде рядочок з грибочками, рядочок з курагою і рядочок з чорнословом. Вийшов ось такий контейнер. Одна вечеря або один обід вже готовий. Смажемо риби. Перекручуємо рибне філе. Закрию плівкою, щоб сльоз не текли. Це нам буде і на котлети, і на рибні, і на всі цибулька. Хочу зробити тефтельки. Наш рис зварений, вже готовий.
свинина. Тут хочу саме свинину. Так, треба, щоб відношення було навпіл. Навпіл м'яса і рису. Цибульку, то що ми з вами разом пропускали. Засмажку моркву з цибулею. Доволі багато. Два яйця. Приправи. Я люблю усякі. Це така паприка мелена. Люблю її запах, це не гостре. Так, приправи до сала. Тут є сіль, тому її обережно. Велика кількість, тому багато. Ну і, звісно, солі. Захотілося мені ще додати туди трошки зелені. Все, тепер мокрими руками формуємо. Так, і ось в такому вигляді відправляємо у заморозку. У мене вийде таких штук, вже хай в кінці порахую скільки. Так, спеціально трошки фаршу з йожиків я залишила. Додам туди ось таку пасту. Вона смачна. Там знову ж таки багато спецій. Малюсеньких дітей в мене немає. Всі дорослі можуть їсти зі спеціями. Так, додали, додаю остачу своєї засмажки морквяно-цибуляної. І таким чином у мене виходить тісто, ой, тісто-фарш, кажу, тісто-фарш до голубців. Сьогодні, в принципі, я їх робити не збираюсь, але я можу поставити, знову ж таки, в ту ж морозилку, в кульочку і... На один раз на сім'ю на голубці вистачить. Залишиться відварити капусточку. І все. Ще трошки засмажки залишаю. Просто заморозити ось коли, ну дуже-дуже швидко треба. Невеличку контейнер, два. Щоб було супчик, наприклад. Так, зараз ми зробимо одну з найулюбленішу страву моїх дітей. Ось такі звичайні булочки. Додаємо туди трошечки водички. Так, щоб булочки майже покрилися, вони мають так добренько намокнути. І ми будемо всерединку закладати фарш, такий самий, як і на котлетки. Зараз зробимо загальний фарш під фрикадельки. І будуть у нас такі котлетки-гнездишки. І для бубликів залишки свинини, фаршу, також курини із філе і курини з бедрышек з булочки. Булочка з молочком. Так, і сюди ж додаємо. Це буде чесничок. Сюди додам ось таку приправу до курки. З куриці я люблю взагалі використовувати цю приправу. Її багато не буває. Так, ну можна ще трошки, в принципі, паприки додати. Додаю яйце. Будемо використовувати далі.
Так, повертаємось до наших бубликів замочених. Вже вони стали м'якими. І в ці м'якенькі бублички будемо накладати наш фарш. Невеличку кількість у серединку. Бублички як перекус чудові. Так як смажене не таке корисне, ніж тушене, то їх можна прямо з морозилки достати, покласти на противень, поставити в духовку на 180 градусів хвилин, десь на 20, і все, і готовий гарний перекус ситний. Все, ще одна страва готова. Наступною смакотою ми зробимо з вами рулетик такий. Викладаємо той самий фарш, який у нас використовували ми в бубличках. Наступний слой – це смажені грибочки. Сирок. Перед тим його ми натерли. Візьмемо його за край. Оп. От, і все. Ми з вами це відправимо у морозилочку. Потім, коли вона замерзне, її треба буде з такими шматочками порізати, обваляти у паніровочних. Так, працюємо далі з нашим фаршем. Зараз ми з вами зробимо, нам потрібно сир. У нас він вже готовий, так. І потрібно також панірувальні сухарі. У мене я люблю такі. Тепер беремо по принципу, як робимо котлети з фаршу, формуємо такий великий колобочок. Тепер цей колобочок обвалюємо в паніровочних сухарях, ставимо його і робимо всередині таку дірочку, щоб у нас вона нагадувала форму гнізда. Смажені грибочки. Сир зі сметанкою. Ось такий вигляд мають наші гнізда. Ми їх покладемо на заморозку. Далі у нас вийде на 3 вечері або обіда вже готова класна штука. Просто ставимо далі на противень. Ну і звісно, куди ми без звичайних смачнючих котлеток з класною хрусткою шкоринкою. Беремо наші панірувачні сухарі. Моємо ті котлетки, які ми зазвичай любимо. Такі розміри, які зазвичай ви робите вдома. Ще один елементарний рецепт – це котлетки рибні. Ми вже з вами зробили фарш. Там сон, цибулька, це хлібчик. Так, треба сюди додати перчик чи хмелі-сунелі. У мене така є приправа. Додаємо яйце, жидковати може бути трошки фарш, трішки самих сухарів, тільки мокрими руками, котлетки тільки такої форми, щоб їх в холодильнику не спутати, то треба якісь ось такі довгенькі їх хочу зробити і обрізати в них попки. Ось такі невеличкі, та величкі даже палочки рибні вийшли. Буду їх, напевно, смажити у фритюрі. Також із рибного фаршу, того самого, що ми робили, палочки рибні,
Можна зробити невеличкі такі фрикадельки і з ними зварити супчик згодом. Виходить дуже смачно, вистачить порцій на 4-5 точно в супчику. Так, настала черга наших крилець курячих. Що ми з них будемо робити? Ми будемо їх ділити на дві частинки. Ось ці частинки від крильця. Отаку і ось таку. Я збираю. І ми будемо їх маринувати. Так, всі мої крильця. А із ось таких частинок ми зараз зробимо з вами заготовку для того, щоб зробити такі, якби, квіточки на кісточці. То нам потрібно подивитися, де починається кісточка, і розрізати кожицю, яка тут у нас є, така шкірочка, і відділити її від кісточки. Тут м'ясо тримається, тут на жилках тільки. Ми маємо ці жилочки якби забрати і опустити вниз нашої кісточки, щоб вона отут голенька залишилась. І беремо, і якби вивертаємо нашу ножечку, цю крилишко, частинку цю плечову, і виходить ось така ножка. Отут трошки паніровочку, і потім їх у паніровочки обмакнемо. Так, покажу зараз, скільки в мене вийшло. Ось, скільки ніжечок панірувальну суміш. Беремо наші панірувальні сухарі, які ми вже з вами використовували. Де паприки такої знову копченої. Я її люблю, багато куди додаю. До курки. Гарненько так додаю, щоб гарно смак відчував. Брати нашу ніжку і обмакувати у таких оцій суміші панірувальних сухарів. Ми її поставимо в морозилочку. Коли вона вже замерзне, я захочу з нею щось зробити. Я просто візьму, нагрію дуже гарячий такий фритюр і прямо її ще в замороженому вигляді смачно з сім'єю по дві штучки на людину з'їсти. Дійшла черга нашого філе. Режемо його на невеличкі, ось такі за розміром, невеличкі шматочки. Беремо таку саму суміш, як брали там сухарі панірувальні, паприка, всякі приправи. Гарненько все вимішуємо. Додаємо сюди зелені. І потім беремо наші шматочки і просто ввалюємо у ці суміші. Ось таким чином, коли воно візьме у нас і застине, ми беремо просто у фритюр і жаримо, не розморожуючи. Ось ще одне блюдо. Другу частинку наших крилець ми додаємо всі ті самі приправи, що додавали до цього. Потім я недавно для себе відкрила комбінацію меда та м'яса. Але мені з курицею найбільша комбінація, здається, найсмачніша буде. Так, мед. Ще можна додати горчичку. Але у мене завжди була, а сьогодні, як назло, вона закінчилася. Також додаємо туди трошечки майонезу, щоб це краще підмаринувало їх. Ніщо вже у готовий рукав і планую зберігати прямо в рукаві. У мене дуже часто бувають
в гості зовсім випадково, нежданно. Це дуже класно, коли можна так раз достати, тому що ну, на сім'ю за один раз це точно багато. А так для всіх класно буде так його заморозити, зразу у духовку поставити, не розморожуючи. Просто на 3-80 градусів, коли він має бути десь біля 40. І це вже нова буде заготовка. Це у нас буде колбаски невеличкі з залишків того, що ми залишали, замаринували в самому початку, невеличкі шматочки. І фарш курячий. Будемо робити ковбаски в паніровці. Окрім цього фритюра, що у нас залишився з шматочків курочки, ми сюди ще візьмемо фритюра, посипочки. Ми сюди ще візьмемо для смаження також у фритюри нам цих ковбасок із насіннячка ось такого гарбузового. Я його переблендерила. І потрібна нам ось така доволі мілка фракція. Ріжемо нашу курочку на такі шматочки не сильно великі. Нам потрібно, щоб у фарші зустрічались такі доволі крупненькі шматочки. От ось такі. І будемо перемішувати їх разом з усім фаршем. Харчова плітка. Сипемо невелику кількість насіння. Насіння зараз будемо викладати просто такими шматочками. Далі беремо і наступним чином завертаємо її. Не тривожили. Так. Ось таким чином. Може її розділимо зараз з вами. Знаєте, як тут навпіл. Буде у нас дві такі сардельки. Ми їх дві посмажимо. А іншу таку саму ковбаску я зараз зроблю. І її буду варити. Варити її треба буде з моменту того, як вона вже буде думати кипіти. На малюпусінькому вогні майже таку, що аж не видно, що вона кипить. На такому вогні ковбаску ми кладемо просто в холодну воду, накриваємо кришечкою і чекаємо, поки вода буде починати трошки кипіти. І як тільки вона буде думати кипіти, ставимо на малюсінький вогонечок і тоді його, її, точніше ковбаску, варимо хвилин 40. Пройшла година. Ось такий вигляд має ковбаска. Бачимо, жир ніде не виплив. Зараз я дістану. Так, і буду ставити її охолоджу. На ранок ось така краса. Жовтенький такий жирок вона. Бачите, м'якенька. На смак дуже цікава, смачна. Домашня, корисна. Ну і заключне блюдо. Це у нас буде лаваш з сиром моцарелла, порватою вже готовою варена у мене філешка куряча, так, зелень я багато люблю. Грибочки крошити не буду, люблю такими шляпками цілими, щоб вони були. Одна по одній штуці заверну у харчову плівку і заморожу.